Вони не зробили жодного кроку. Ми вчора так само говорили в Ужгороді про це, що так не може бути, що ми починаємо збиратися, коли ми вже йдемо до вас, туди, тоді ви починаєте рухатися. І депутати облради вчора вже прийняли рішення, що вони будуть звертатися до Порошенка. Будуть звертатися тоді, коли вже прийшли рахунки шалені на тарифи. Ніхто абсолютно не повишав тарифи на платні поліклініки, на платну медицину. А в нас у Мукачеві раз-два підняли і все. У мене є пропозиція. Хто не може платити за газ, електрику, воду, не платити. Ми не будемо. Просто всім не платити, і навіть у кого є гроші. Якщо приходять відключати чи газ, чи електрику, стати всім сусідам горою. Зараз хвилиночку. У мене по регламенту в 10 почалося засідання виконкому. А у вас по регламенту зараз прийде міліція і будете нести відповідальність за зрив виконкому. Я вам не дам слово в кінці. Мені один чоловік передасть ваші заяви. Один чоловік. На що ви тут стоїте? Пенсіонери найдуть до мою крупні копати. Ми, представники територіальної громади міста Мукачева, вкрай обурені ситуацією, яка склалася з тарифами на комунальні послуги. Ми намагаємо смиритися з тим, що газ дорожчає через війну з Росією, але завищує показники та виписує рахунки на не Путін, а місцевий контролер Закарпатгазу. Тут є чіткі пункти, і ми по цим чітким пунктам приймемо рішення. Гідно президента. По-перше, я прийняв присягу виконувати Конституцію, присягу, закони України, укази президента, постанови Верховної Ради і уряду. Я тому що виконувати поки ні, я злочинець. Я державний службовець по відношенню до вас, але як громадянин, не державний службовець.